ось вікно розбите, оце якраз отут я спала. Марія Бура, жителька села Степне Запорізького району, розповідає, прокинулася від вибуху близько 2 години ночі. В цей момент на неї посипалося скло. Вискочила на вулиці, дивлюся, а тут уже отаке палає усе. Осколки летять. Я перелякалася. Марія каже, палав сусідній будинок. Боже, як глянули ми на той будинок, а він же ж зовсім розвалився. А там же ж під тим будинком люди. Ну, що можна сказати? Страхіття одне, та й більше нічого. І таке переносить, це дуже-дуже важко. Жінка розповідає, у цьому будинку жила її сусідка Ганна. Врятувати її не вдалося. Ой, вона така понівечена була. Ще говорили, що вона була ще, як при пам'яті, ну, жива. От. Ну, її дуже придавило, як я бачила, обличчя дуже. І грудна клітка вся в крові була. Хороша жінка була. Вибуховою хвилею понівечило ще кілька приватних будинків. В них повилітали вікна, знесло дахи, пошкодило прибудинкові території. Зранку з пошкоджених помешкань люди виносили вцілілі речі. Ось у цій оселі жила подружня пара, обидва пенсіонери. 76-річний чоловік загинув на місці, а його 72-річну дружину ушпиталили, розповідає рідна сестра травмованої жінки Віра Касьян. Знаєш, у важкому стані поїхала дочка, і мій внук поїхав, повіз її туди. Лена, дочка, поїхала туди. А як, що там, я не знаю. Знаємо, звісно, це наші односельчани, ми 40 років живемо тут. Це добрі люди, хороші, дуже, це взагалі не передати. По словам людей, що дядя Вова зразу, а тетю Валю витягнули, що вона ще жива була з розвалин. Окупанти завдали удару по селу 3 ракетами С-300, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. В результаті загинуло 2 людей, ще одна жінка перебуває у лікарні. Вона дуже тяжка, це жіночка, дуже тяжка, вже є ампутація в неї ноги і дуже багато ссадин та порізів. Як із обласного бюджету, так і з обласного матеріального резерву буде надаватися всіляка допомога всім постраждалим. Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки і прибудинкові території. За словами сільського голови Степного В'ячеслава Любименка, внаслідок нічної ворожої атаки пошкоджено 28 приватних будинків. Ганна Давидова, Євгеній Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.